Всім привіт! Ви на каналі «На шляху до успіху» і з вами Анастасія. Сьогодні ми будемо робити браслети з Лего. Розпаковуємо. Тут є два браслета. Один зелений, ні, другий фіолетовий. Дивимося, що ще є. Тут пакетик з Лего. У нас є Лего, два браслета. Я їх поділю на два браслети, так як я хочу. І ще в мене залишилися, то я їх взяла в маленький пакетик, туди положила. Буду спочатку зелений робити. Беру спочатку зелений кружочок. Ставлю так, з цієї сторони. Тепер з другої сторони так само ставлю. Тепер мушлю тут. І ось тут. Тепер фіолетові. Потім знову зелені. Мушлі і фіолетові. Залишилось у нас дві пустих і вже таких немає. То ми беремо такі трикутнички, тому що це вже мало і буде не дуже гарно. І ось так ставимо. Один готовий. Другий фіолетовий. І ставимо фіолетові трикутнички в одну сторону, тут і тут. Потім сірі. Тепер такі трикутні доверху в іншу сторону. Тепер знов фіолетові. І тепер сірі. І тепер фіолетово-зелений. Ось такий у нас вийшов браслет. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.